Про зерна, каву та напої на її основі Славко Верченко знає все. Це його хобі, робота і любов. Дійсно є так, що це кофе, так сказати, більш десертного плану. Кофе не на кожен день, да, там, він там обладає якоюсь там іскристою, наприклад, якоюсь кислотністю, там, дуже інтересністю. І, звісно ж, цю кислотність можна сравнювати, наприклад, там, з різним виноградом. Для нас він готує так звану воронку. Після цієї нібито нехитрої процедури кава п'ється, як дороге вино. Тут, наприклад, чайник з носиком для того, щоб просто більш рівномірно і більш поетапно попасти іменно по грамам. У нас бумажний фільтр для того, щоб всі кофейні частиці, навіть найменші, відфільтрувати. Є більше вірогідності, що ми просто попадемо в определенний рецепт. Першою на допомогу Славкові прийшла єдина австралійська кав'ярня у Дніпрі «Оскава». Співвласниця Ірина Гайдук згадує, щойно вони відкрилися, юнак зайшов до них у гості і дуже делікатно дав кілька корисних порад. Тепер наша черга, каже Іра. Щоб хвороба, рак підшлункової залози відпустила хлопця, акція розтягнута у часі. Обсмажчик буде постачати різні сорти зерен, скільки в нього стане сил. Власне, для того, щоб вони були, Оскава і звернулася до колег по цеху приєднатися до руху «Смачна кава – добра справа». Він дуже любить каву, і свою цю любов він не просто любить, він щось робить. Що він робить? Він смачнючу смаже каву, він готує дуже класні напої, він вміє приготувати будь-що, на чому завгодно, аби була кава. Що саме ми будемо робити? Ми будемо продавати каву, яку обсмажив для нашої кав'ярні Славко. І 80% прибутку від цієї кави ми будемо перераховувати на його рахунки. Вартість лікування зараз коливається у межах 70-120 тисяч гривень на місяць. Хто не вживає кави, але готовий допомагати обсмажчику Славку, є прямі реквізити для перерахування коштів. До Оскави приєдналися ще дві кав'ярні – «Ефіопія Кофі» на проспекті Яворницького та «Шейр Кофі» на Тітова. 200 грамів кави в залежності від сорту кави, тому що у нас не тільки 100% арабіка, у нас буде дуже багато спешалті кави. І я можу точно завірити, що ціна буде нижче ринкової. І буде можливість скуштувати дуже класні і рідкісні сорти саме під гідою допомоги класному пацану. А незабаром почнуться майстер-класи та лекції. В'ячеслав Оверченко поділиться своєю любов'ю до кави, яка у відповідь розкриє всі свої потаємні смаки та аромати. Ольга Володимирова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.